Привіт! Привіт! Даруємо вам сьогодні українську народну пісню. Вона одна з улюблених актора-режисера Івана Миколайчука. І вона була використана у фільмі «Така пісня, така тепла осінь». Дамський вальс! І сьогодні чалушками, лучками, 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 з грушками, з грушками, з грушками. Здибав її парубок, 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 парубок. Покаж, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю трошечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти, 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 гуляти. Ой, не питай, чия я, чия я, чия я, чия я. Вийдеш ти, то й вийду я, вийду я, вийду я, вийду я. Ішло дівча лучками, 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 несло фарту з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Привітайте, будь ласка, Лізу сьогодні з днем народження. У неї прямо сьогодні день народження. Ми, будь ласка, зробіть це в коментарях.